Привіт, друзі! З вами знову Смачна країна. І сьогодні я веду свій репортаж із села Ручки Гадяцького району Полтавської області. І готуватиме будемо дуже цікаву страву – манти, але по-гадяцьки. Світа, що таке манти по-гадяцьки? Я не знаю, що таке манти. Це великі пельмені. Це коли їдеш 4 часа із Києва. Тебя укачивает? Укачивает, плохо себя чувствуешь, потом съедаешь манту по-гадяцьки, тебе становится очень хорошо, и хочется ехать, ехать, ехать. Ну вот, вот. Надо вытирать манты, сразу замесить тесто. Потом тесто трошки полежит. Наливаем полтора стакана воды. Добавляем соли. Это вы тесто робите? Да, это будет тесто. І вбиваємо яйце. Скільки брати борошна? А борошна стільки вміститься. Ага. Довго місить треба? Ну як довго? Довго це поняття, знаєш яке? Хто його знає? Хто як щита довго? 20 минут, 30 минут, 10 минут. Тобто не одну минуту? Ні, не одну. Тісто треба замішувати так, щоб із лоба пітлився. Виклали тісто на доску. Бачиш, де місцем тісто. І тепер умішуємо тут твердіше, краще. Ну, можна бути умішане горно. А якщо нема такої дошки великої? Ну, на столі ж можна. Я тому дядькові скажу, що він мені робив доску, за те, що його доску прорекламірувала, хай ще одну зробить. Ця дошка унікальна. Я тобі скажу, Костя, треба заказати. А чим ця дошка унікальна? Ну, бачиш, вона як для маленьких кухонь, як для міських кухонь. Бачиш, це воно зроблено на, столик на кухонний. Ось тут упирається, що за столик не сипеться мука, а тут упирається, що вона не солениться. Тепер ми його прикриємо рушничком, накриємо, хай воно трошки полеже. А ми тим часом будемо робити хворш. Можна бути із несухе м'ясо. Свинина, яловичина. Свинина можна. Ні, з яловичиною буде недобре. Свинина або, ця баронину можна, хто любить. А на манти треба цибулю? Старой. Ага. А молода куди? А там буде борщі, хто буде їсти, буде сельодка. А що цибулю? Чого цибулю не ріжуть? Цибуля ріжеться, а не мелиться, щоб не вийшов сік із цибулі. З цибулі, якщо цибулю перемолоть, вона буде просто змелена, сік віддільно, цибуля віддільно. Жмак. Цибулю завжди треба різати. Да. А дрібно різати її треба? Ні, дуже мелко. Щоб... Ну, тим менше, тим лучше. Оце нормально порізано? Оце нормально порізано. Що це ви робите? Оце хворш, м'ясо перемелене, цибуля і сіп. Оце буде. Це начинка? Це буде начинка на манти. Для мантів треба багато цибулі. Ну, майже половину на половину, щоб було сочне, щоб не було сухе м'ясо. Ну там і м'ясо хороше таке, не пісне. Ну а тепер сипемо суміш перців, щоб було вкусніше, щоб добріше було, щоб запах був. І багатенько, так? Да? Знімаємо полотенечко і приступаємо до розкочування тіста. Тепер будемо розкочувати дуже-дуже тонко. Як на пельмені? Як на манти. Ну і робимо такі, щоб вони були красиві. Такі різні полоски. Починаємо працювати. А до цього що робили? Ну, до цього робили підготовку.
ви знаєте, Ніна Миколаївна, я не можу втриматися, я теж хочу це попробувати, бо пельмені пельменями, це щось таке. Я покажу. І тепер робимо так. Беремо один кінець напроти другого. Зліплюємо. Навхрест, так? Так. І сюди зліплюємо. Це я багато собі поклала. Угу. Це я з'їм. Зато мені мало. Так. Зато тобі краще роби. Зліплюєш хорошо. І отак по боках отак. Оце скрізь, бо це... Оце я сюди не дійшов. Ніде воно. Тут отак за той закриваєш. І зробимо таку квіточку. А, так між собою вона. Так. Оце квіточка? Ну так. Ну на перший раз хорошо. Це якась бульдонеш. Так, ну давайте я попробую. Це не багато є цього? Ні, нормально. Так. Тепер крайній, так, брось? Так, ось. Ось так. Тепер тут. Попробуй. Ага, і закріпляй, так? Заліплюємо. Заліплюємо. Як на варениках. Тісто дуже класне, не розвалюється, слухняне дуже. Хорошо. Як... Держиться воно хорошо. Угу. Це свято, щоб мені вдома такі робили тепер манти. О! Таке тісто. Один раз зробиш сотні-дві. Ну, розілку складеш. І, пожалуйста, надо манти витягла. І все. І тобі, пожалуйста. Миколаївна, а чому у вас як рози вийшли, а у мене просто як конверт? Тому що не доробила. Угу. Оці вушка збираємо. Да? Так, роз його трошечки посадила. А в тебе як гладіолус. І да, все. От у мене вийшло таке. Красиво. Угу. Ти неправильно ліпиш. Так це виходить, на всю родину розвага може бути наліпити ці манти. Звісно. А якщо їх не заготовить у прок, стакан дай. Ти казав, так, ще рано стакан, Олег. Стакан вот этот, да, широкий. Ти казав, що у вас круглі роблять, так? У нас треугольні делають. А, ну куди ти мокре тісто, в тебе не злипиться. Просто я такої не вмію. Так то пельмень. Та зачем? Столько труда, сейчас ляпну одно слово. Все, оце твоє, оце чудо. Говорю, щоб там не сьогодні, а взагалі, щоб було там на поготові, то тоді складемо в морозилку. А якщо тут, поки поробимо трошечки, поки вони трошки прихолонуть, тоді їх краще складати на оці. На мантирницю і варити. От і все. Що це за каструля? Що ж це мантильниця чи мантушниця? Так, мантильниця чи мантушниця? Одно й те саме. Холодильник ось манти. Обрізаємо масло. Вимазуємо маслом. Що вже гості прийшли? Тепер ставимо одну і другу. А тепер накрили кришкою і варимо 25 хвилин. Ну що, починаємо знімати манти. Ой. О! Це весь час закрито було? Так, все було закрито. А тепер починаємо знімати. О, вони набухли, разом два більше стали. Да. По-гадяцьки, їмо по-гадяцьки теж? Їмо по-гадяцьки теж. Як варим, так і їмо. Який найкращий соус до них? Можна томатний соус, можна цибулю піджарять, можна просто масло. Горілка потрібна? Ну, а як же. Щоб на душу ж лягло.
А тепер ще йоток. Тобі буде. Ну що, смачні манти? А ну, пробуйте, народна дегустація. Ну давайте зразу вип'ємо, тоді вони добріші. Ну, да. Ну що ж будемо казати? Давайте вип'ємо. Ні, скажи, давайте за манти, за зустріч. Підписуйтесь на канал «Смачна країна». І ставте лайки. І ставте лайк. Тільки не лайтесь.